Анатолій працює водієм автобусу на маршруті Тартак-Житомир. Чоловік робить один рейс за день. За його словами, оголошення про здорожчання проїзду розмістили завчасно. Ще десь дві неділі назад. І в мене є тариф. Ну, камінний брід 70. А коштував? 60. Ну, 7-9 гривень. Кому треба, то їде. Дорого дуже, то вони не їдуть. Але так вона мириться. Один рейс робимо Кам'яноброда і Житомира. Чоловік 10, ну все в місті. Кам'янобрід, Довбиш, Великий Луг, 10 чоловік. Ну не їде, по можливості зараз їде. Людей грошей немає. Тарифи підняли, то вони стараються тільки по нужді їхати. Треба, то їдуть. Директор компанії-перевізника розповів, які причини, окрім нерентабельності рейсу, вплинули на ціну. Збільшилася мінімальна заробітна плата на 20%. Збільшились паливно-мастильні матеріали, вартість їхніх. Запасні частини збільшилась вартість. Енергоносії збільшилась вартість. Тому ми просто вже посчитали наші економічні всі показники і бачимо, що ми мусимо піднімати тариф. Робили розрахунки, у нас навіть виходить на більше. Ми можемо на більше, але хоча б на 20% це хоч якось буде покривати наші збитки. Розрахунки у нас найбільше. Ми могли і 25, і 30 піднімати. Пасажир Микола Карплюк каже, перевізники підвищують вартість проїзду необґрунтовано. Я не розумію, люди плачуть, що нема чим платити. А вони все повишають це реформером. Таке, що вже невозможно. Люди до плачу доходять. Нема що, люди не їдуть нікуди. Не їдуть люди, вони пусті ходять, 2-3 чоловіка. Я не перевізник, якби не дуже розумію, але мабуть, що затрати в них ростуть. Але, на жаль, у людей доходи неадекватно ростуть для того, щоб оплачувати підвищення цін. Необґрунтовано, бо нічого лучшого нема. Якби щось зробили краще, щоб було умови проїзду якісь, то було б, може, і так. А так, то я не думаю, що це обґрунтовано. Якби підняли трошки пенсію, або б дали якісь додаткові кошти на проїзд, то тоді можна було б підіймати. Через тиждень, 10 лютого, здорожчає проїзд на маршруті Житомир-Висока Піч. Водії оголошення розмістили. Вивісили оголошення, що буде підняття цін з 10 числа. Наскільки зросте, я ще сам не знаю, а пасажири питають, наскільки, ну, я не знаю, що сказати. Зараз до Високої Печі коштує доїхати 22 гривні. Якщо квиток купляти на автостанції, там іде касовий збір, туди-сюди 24 виходить. Ціну на проїзд встановлюють перевізники. Керівництво автовокзалів цей процес не регулює. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.